як світова практика показує, тільки безумовне покарання, тільки безумовна конфіскація всього майна, публічна і так далі, призводить до того, що судді перестають брати хабарі. Ну а що таке публічне покарання? Не породжує їх на площадях? Я маю на увазі те, що якщо вже когось заарештували, то потім показали, на скільки років його засудили, конфіскували все майно у нього і у його сім'ї. Якщо цього не буде, то ніякі зарплати не зупинять корупцію.